2012 року було прийнято постанову за номером 404, яка визначає та регулює порядок фінансування від державної гарантії. Що, про що це говорить? Ну, всім відомо, що в цьому році велика проблема з виконанням державного бюджету і залученням коштів для на соціально-економічний розвиток регіону. Як в кожному місті, так і в нашому місті є великі, ну, є проблеми, які потрібно вирішувати, не чекати наступного року чи там більш сприятливих, як кажуть, фінансових можливостей. Тому виконком міської ради розглянув деякі проблемні питання, які є на сьогоднішній місті, потрібно вирішувати і хочемо отримати підтримку від депутатського корпусу, щоб згідно цієї постанови ми могли отримати кредит від гарантії уряду для вирішення таких, можна сказати, проєктів в нашому місті. Це продовження будівництва другої нитки Чернігівського водогону. Нам потрібно ще 30 мільйонів гривень для того, щоб ми з власними фінансами передобудували. І вже якраз та ділянка водогону, де якраз хто має значення до цієї проблеми, знає, що це вже на підйомі якраз, там де високий тиск і часто бувають і пориви, ну і життя підтверджує, що ми мусимо продовжити будівництво другої нитки Чернігівського водогону. Друга проблема, яку ми хотіли би ще взяти кредит і гарантію уряду, це придбання нових тролейбусів для оновлення рухомого складу нашого комунального підприємства «Електротранс». Ну, просимо тут в проєкті рішення, плануємо взяти кредит 80 мільйонів гривень. Третє питання. У нас є проблема з реконструкцією главної каналізаційно-насосної станції по вулиці Трудовій. Це надзвичайно важливий об'єкт для життєдіяльності нашого міста. І за рахунок коштів міського бюджету ми щорічно виділяємо. На цей рік також передбачено 4,2 мільйона гривень, значить, міського бюджету. Але це недостатньо коштів. Ми тут у нас є проєктна кошторисна документація і плануємо, якщо буде підтримка депутатів, цей проєкт подати на розгляд фінансово-кредитної ради і з відбору пілотних проєктів постаратися захистити цей проєкт. І четверте, це хочемо залучити 2,5 мільйона гривень на придбання 4 ліфтів, є 2 висотних будинки, 16-поверхові, це Соборна 16, Єпідійська 25, де ліфти експлуатуються вже понад нормований термін. Термін експлуатації ліфтів, ну, 25 років, і підлягають капітальному ремонту або заміні. І, знову ж таки, можливості міського бюджету, в цьому році ми планували виділити кошти. Є затверджена обласна програма модернізації ліфтів.